Доброго дня, в ефірі Суспільного мовлення Буковини новини, у студії з вами Максим Калінчук. У Чернівцях прийняли бюджет міста на 2020 рік. Бюджет міста складає понад 2 мільярди 362 мільйони. Найбільше грошей виділили на освіту – понад мільярд гривень. За це проголосували депутати міської ради. На медичну галузь спрямували 92 мільйона гривень. На соціальний захист передбачили понад 130 мільйонів гривень. На утримання та поточний ремонт доріг у місті виділили понад 100 мільйонів. На фінансову підтримку чернівецьких комунальних підприємств передбачили понад 130 мільйонів гривень. Бюджет розвитку міста склав понад 340 мільйонів. Сьогодні о 9:45 жителі Чорнівки, які четвертий день перекривають дорогу до сміттєзвалища, пропустили 10 сміттєвозів. Про це нам сказав житель села Юрій Боднар, який перебуває на перекритті дороги. Це рішення прийняли після вчорашніх перемовин з секретарем міської ради Василем Продуном, який послідовно голосує проти приєднання. Він сказав, що сьогодні на сесію внесуть проєкт рішення про приєднання Чорнівки до Чернівців. За словами Юрія Боднара, жителі Чорнівки залишаються чергувати на дорозі. Нагадаємо, з Чернівців не вивозили сміття майже 3 доби. Якщо депутати проголосують проти, жителі знову не пускатимуть сміттєвози. Дорогу на Чорнівське сміттєзвалище жителі села перекрили 17 грудня, після того, як депутати міської ради тричі не внесли на розгляд сесії питання приєднання Чорнівки до Чернівців. На перинатальний центр виділять 10 мільйонів гривень. З бюджету міста гроші виділять наступного року з резервного фонду. Виділити гроші на добудову обласного перинатального центру під час розгляду проєкту бюджету міста запропонував депутат Богдан Ковалюк. Зараз він претендує на посаду заступника голови ОДА. Водночас Ковалюк не вносив її під час розгляду проєкту бюджету на профільній комісії, яку він очолює. Начальниця фінансового управління Лівія Бабуляк сказала, це розбалансує бюджет. За її словами, можна проголосувати за протокольне доручення виділити цю суму тільки за умови коригування бюджету. Зрештою, депутати підтримали пропозицію Ковалюка, водночас вони підтримали пропозицію Бабуляк, та гроші виділять з резервного фонду. Вчора ввечері в селі Слобода Комарівці Сторожинецького району аварії загинув водій мопеду. Про це повідомила прес-секретарка Нацполіції у Чернівецькій області Діана Козлова. Водій автомобіля Nissan Patrol виїхав на смугу зустрічного руху, де збив чоловіка на мопеді. За кермом мопеду був чоловік 1957 року народження, який їхав без увімкненого світла. Водій мопеду від отриманих травм загинув на місці аварії. 1200 подарунків для малозабезпечених дітей. У Чернівцях вчора відкрили резиденцію Святого Миколая. Її організувала благодійниця Марта Левченко у кризовому центрі для матерів з дітьми. Чотирирічний Вова грається з новою іграшкою. Раніше разом з мамою та братами він жив у кризовому центрі «Мрія Марти». Його мама Оксана каже, повернулися сюди на свято, аби її діти отримали подарунки в День Святого Миколая. Іграшки дорогі, я їм так купую, але такі дешеві. Все дороге, ці не страшні. Купа грошей треба. На діти я отримую, але все одно не стає. Той йде до школи, кожен раз щось хоче, солодке. Ти вдітися треба. Іграшки отримали і діти Ольги Чигирьової. Вона сама виховує 3 дітей. У мене сьогодні змоги, щоб їм щось подарувати, не було взагалі. І що діти в захваті, що я просто, я дуже благодарна. Як звати тебе? Мирослава. Мирослава, ти була черна цього року? Висить, мати, я до тебе подарунок. Бери, свято тебе. Дякую. 1200 дітей з малозабезпечених сімей області отримали подарунки. Резиденцію Святого Миколая організувала благодійниця Марта Левченко. Мріяла про все, але десь усякого, що я сьогодні отримала. Я перший раз прийшла сюди і в мене дуже щасливі враження Святого Миколая. Він багато подарував мені і я думаю, що у мене такого ніколи ще не було. Діти обирають, Миколай запитує, чи тобі подобається, що б ти хотів. І деякі діти, вони такі збентежені, що вони не звикли обирати їх, не звикли, що їх запитують, чи подобається тобі це. Ці діти, вони завжди обмежені в чомусь, вони можливо, не можуть отримати іграшку в подарунок, вони радіють просто цукерці, якщо вона є. А тут ми намагалися зробити максимально все, що може бути потрібним і про що може забагати дитина сьогодні.
Резиденцію Святого Миколая цьогоріч відкрили вперше. Купували подарунки місцеві меценати, а також благодійники з Канади, Сполучених Штатів Америки та Німеччини. Збирали їх протягом 2 тижнів. Окрім подарунків, родини отримали продуктові набори, зимове взуття, одяг, засоби гігієни. За словами Марти Левченко, ще 4 тисячі подарунків поштою відправлять дітям з малозабезпечених родин в інші міста України. Вікторія Танасійчук, Володимир Дорош. Новини на Суспільному. На цьому випуск завершено. Не пропустіть наступний о 17-й годині разом з моєю колегою Лілією Вакарюк.